Це було просто стрімити. А тепер можна стрімити. Та ні, там півас попросить. Раз, два. І картинку, ти сам створюєш картинку. Це справжнє громадське телебачення. Жорстко. Можна, можна зробити онлайн, так як це зараз. Чуваки, ви опасні, не серйозно. Там що це? Там, ну що може бути всередині пляшки, зверху якої примотана якась біла штучка? А, ти замотав, я думав понюхати. Понюхати. Ант, є стрім зараз на якомусь зараз, екрані? Зараз є стрім. Росії, тут, короче, там в цьому залі. Сім чоловік нас дивляться, і на тому екрані, отам на екрані, скажімо, переключіть на Майдан, що таке Ант, человек стрим.